Значить, ми представляємо з Олександром новостворене об'єднання міжфракційне «Стоп контрабанда». Воно буде сьогодні оголошено з трибуни Верховної Ради, і завданням має припинення тих негативних, злоякісних події, які в нас відбуваються в країні протягом останніх 25 років, а особливо, які от взірвалися в Мукачево, це, власне, ті події, які зумовили цей конфлікт, це питання контрабанди і питання непрозорості наших кордонів. Я хочу вам показати, ось, будь ласка, це подання, яке ми вчора подали пану Гройсману стосовно створення нашого об'єднання. Тут наразі 13 народних депутатів зі всіх фракцій коаліції, тому ми приступаємо до роботи. Тепер буквально два слова про завдання нашого об'єднання. Перше і основне. Очевидно, держава втрачає десятки мільярдів доларів на тому, що через наші кордони, як західні, так і тепер з територією, яку контролюють терористи, ідуть ці кошти поза українським бюджетом, в кишеню тих, хто звик на цьому заробляти. Ми повинні зробити все можливе, в нас є механізми депутатського контролю, аби убезпечити цей процес. Це перше. Друге. На превеликий жаль, на сьогоднішній день ми бачимо непрозорі факти призначення на посаду керівників митниць, людей колишнього режиму, людей Калєтніка, людей, які були в Партії регіонів. Я можу назвати конкретний факт, спроба призначити на керівника Волинської митниці, екс-регіонала Романа Микитюка. Тому ми за прозорість, ми за конкурсний відбір на посади керівників митниці. Третій момент – це питання реформування митниці. Значить, у нас є колега, якого ми, звичайно, запросимо найближчим часом до Києва, це Збігнів Буяк, це поляк, який в 99-2001 році займався реформуванням польської митниці. І йому це вдалося. З допомогою цієї людини ми вже хочемо запропонувати керівництву митниці, власне, ці позиції, які були випробувані на території Польщі ще 15 років тому. Завдань достатньо багато. Вчора після мого виступу в парламенті готові були приєднатися до нашого об'єднання ще з десяток депутатів з різних фракцій. Очевидно, ми будемо збільшуватися і будемо працювати. І останнє. Ми вже ще не створилися формально, але вже досягнули певної проміжної перемоги. Я декілька разів виступав з трибуни з приводу того, що Роман Насіров, керівник ДФС, не виконує букву закону. А саме 5 травня він був призначений керівником ДФС, і до вчорашнього дня він не склав депутатський мандат. І ось буквально вчора, за повідомленням засобів масової інформації, Насірова прорвало, і він написав заяву про складання депутатського мандата. І це маленька, але перша перемога, тому що все повинно бути по закону. Дякую. І хочу навести лише один маленький приклад. Я представляю Чернігівщину, Чернігівську область, яка межує одразу з двома країнами прикордонними. Цього року через контрольний пропускний пункт Грем'яч намагалися вивезти контрабандний товар в країну-агресор Росію. Саме в ці дні вже суд другої інстанції, апеляційний суд, закриває цю справу, тобто наша держава може недоотримати 15 мільйонів гривень в державний бюджет України, які сьогодні так необхідні під час антитерористичної операції війни на Сході. Саме тому подібні факти не можуть залишитися без уваги, і ми будемо через наші депутатські контролюючі функції, звичайно, реагувати, і я вже зі своїми колегами підготував саме на такий випадок депутатські запити, звернення до Служби безпеки України, до Генеральної прокуратури, до Міністерства юстиції з тим, щоб дати оцінку цим незаконним діям.